кандидати намагаються все ж таки використовувати виборчу благодійність, але намагаються обходити законодавчо так, щоб не підпадати під ознаки кримінального правопорушення. Тобто, коли видають від імені благодійного фонду, так, всі розуміють, що цей благодійний фонд пов'язаний з кандидатом, на заході також присутній кандидат, але якби юридично це дає не кандидат. Тобто от є такі речі, і, на жаль, законодавство не дозволяє ефективно притягувати до відповідальності за ось такі, скажімо, такі виборчі махінації. На мажоритарних округах розрив між лідерами дуже часто становить там 300-500 голосів. Кандидату, скажімо, при невеликому розриві, коли йдуть розриви між кандидатами 200-300-400 голосів, достатньо скупити там 300-500 голосів і стати кандидатом Верховної Ради. Так? Тобто ціна підкупу дуже, скажімо, ну, підкуп стає дуже привабливий для кандидатів цих. То вони не можуть на час передвиборної кампанії здійснювати соціальну рекламу, комерційну рекламу, надання будь-яких товарів, зображення кандидата є теж, прирівнюється до політичної реклами, має відповідно маркуватися.